З понеділка, 14 вересня, сусідні з Прилуками Ніжин, Носівка та Бобровиця увійшли в червону карантинну зону. Це не могло не стурбувати владу Прилук, зокрема і в плані продовження навчально-виховного процесу в закладах освіти міста. Запросили до міської ради директорів наших загальноосвітніх шкіл, гімназій і ліцеїв, запросили директорів дитячих закладів і позашкілля з тим, щоб ще раз почути від спеціалістів, які працюють у нашій санстанції, алгоритм дій, як треба поступати, що треба робити тим же директорам, а це особливо медичним працівникам, коли виявили чи то дитину, не дай Боже, чи то дорослу людину, чи це може бути вихователь чи вчитель, якщо, не дай Бог, захворів на COVID-19. Ми сьогодні зібралися, з усіма обговорили, як нам уберегти дитяче населення від цієї небезпечної хвороби. Ну і я почула про те, що і так впевнююся в тому, що алгоритм дій дотримується. Проте лікар-епідеміолог Прилуцького відділення обласного лабораторного центру Олександр Олексенко ще раз нагадав очільникам закладів освіти Прилук алгоритм дій у разі виявлення хворого з підозрою на коронавірусну інфекцію. Медичний працівник ставить до відома керівника, здійснює ізоляцію хворого і надає йому першу медичну допомогу, застосовуючи при цьому засоби індивідуального захисту. Медичний працівник про виявлення хворого з підозрою на ковід ставить до відома батьків та сімейного лікаря. Викликає за потреби швидку допомогу і після прибуття їх відправляє дитину додому чи до стаціонару. В разі отримання позитивного результату тестування на COVID-19 медичний працівник визначає коло контактних осіб серед тих, які знаходились разом в одному приміщенні. В даному випадку це вважаємо клас. Та подає їх на розгляд керівника закладу освіти для проведення самоізоляції на протязі 14 діб і разом з керівником закладу освіти організує проведення заключної дезінфекції. Згідно з 50-ю постановою МОЗу, відповідальність за моніторинг стану здоров'я здобувачів освіти та персоналу і організацію протиепідемічних заходів несе керівник та медичний працівник навчального закладу. Відповідальність на адміністрації тої саме школи, тої саме гімназії чи ліцею і медичного працівника. Зрозуміло, що такими спільними зусиллями, спільною працею повинні всі швидко, миттєво реагувати, не дай Бог, сталося якийсь такий прикрий випадок у тому чи іншому закладі. Звичайно, що якщо, не дай Бог, сталося, треба телефонувати, треба говорити, треба спілкуватися із сімейними лікарями. Тобто це треба все тримати на контролі. І за цей контроль відповідає адміністрація чи школи, чи якогось навчального закладу. На сьогодні головне таке завдання, яке перед нами стоїть, це уберегти дитяче населення у школах і у садочках від цієї небезпечної хвороби. На сьогодні Прилуки перебувають у жовтій карантинній зоні, в якій діють обмеження зеленої зони, головні з яких – перебування в громадських будівлях у масках та перевезення пасажирів в громадському транспорті тільки на сидячих місцях, а також додаткові обмеження жовтої зони. Це заборона відвідування установ соціального захисту, в яких перебувають люди похилого віку, крім тих, що надають послуги кризово. Слід зазначити, що відвідування закладів освіти забороняється в регіонах, де діє червона карантинна зона. На Чернівщині на сьогодні до неї відносяться місто Ніжин, Носівський та Бобровицький райони.